Ви очолюєте бригаду Корсун-Шевченківська? Я майстер РЕО Корсун-Шевченківська. Скільки вас тут осіб працює? 5 чоловік працівників є. Гора людей. Гречківки було. Ми їздили туди, там відбудовували, ремонтували будинки. Тепер приїхали сюди. Одразу як почули. Ну, так. Великі об'єми вам зараз досталися? Будинок оцей і все. Це у п'ятницю ми приїхали, в суботу відремонтували. Далі оце будемо далі ремонтувати. Ну, тобто робота вам знайома, ви таким займались, так? Професіонали, так уже? Ну, як професіонали, не професіонали. У нас працівники в основному предпенсійного віку, але там треба людям допомагати. Ще можуть допомогти, значить допомагають. Это бригада еще в тот раз, когда был прилет, там, да, да, там мы делали тоже будивли. Это у нас хлопцы, одни с Яснозерья, другие хлопцы с Черкас, с поселом этому, с Черкасского района, у нас коммунальное предприятие. Часть работают с компанией «Райлис» называется, их 3 человека, и 4 человека с моей организацией, коммунальное предприятие тепловых мереж Черкасского района. Вот. Які наразі у вас завдання, які обсяги роботи? Ой, у нас ми сотий будинок вже зробили повністю сьогодні. Там закінчить, там хлопець у нас віддільно працює, вже закінчує. Це 119-й будинок і ще 120-й плануємо. Ну, мабуть. А по площам це якось ви заміряєте, скільки це по площам? Чесно сказати, ні. Ні. Тому що у нас давали завдання немножко другі, потім переіграли, поставили на цей будинок. Тобто, може завтра поступить друга команда, ви ж розумієте, що тут... Тобто ви слухняні, де назначають допомагати, там і допомагати. Ну, так, а що робити? Тут треба робити, допомагати, як можемо, так і допомагаємо. Слава Богу, що у мене хлопці навіть тут ночівкою, то треті сутки тут ночують. Тобто, їздили додому, до них домовлялися, щоб їх поотпускали. Ну, там же, зараз ж, розумієте, там... Ну, дякуємо їхнім родинам за таку жертовність, що віддали їх на допомогу. Так, так, так. А ми вже, як привезли, відвезли вже. Ну, звісно, будемо проплачувати, премії давати. Пацієнт зателефонував, що мені щось погано, в мене тут вибух. Ага, тобто тут знаходиться ваш пацієнт? Ну, ми надаємо йому консультації, і ми приїхали сюди, ми не розраховували, що тут в такому стані. Ми не думали, що сміло може полетіти саме сюди. Такий тихий райончик, так? А там почалася медична допомога, доки медичні працівники працювали з ним, то мені вже тут, я вже ходив, що міг, ага, треба працювати, значить, обзванювали друзів, приходили і працювали. І вже власними силами залучаєте? Так? Так, не було коли чекати. Тут є літня людина, 84 роки, на жаль, допомагати йому станом на сьогодні більше немає кому. Крім того, це одне було колись комунальне подвір'я. Так сталося, що епіцентр оцієї події був дуже недалеко, тут майже 100, трошки більше 100 метрів. І волна пішла саме на оцю сторону, і ми бачимо, що
ті будівлі, ті конструкції, які були більш сучасні, їх позносило, пошкодило так само, як і більш старшу сторону будівлі. Об'єми робот, які бачимо, нам допоможуть і матеріалами тут, і обладнанням, аби замінити покрівлі. Їх тут треба міняти в повному обсязі на будинку. Це міська влада надає всі матеріали? Сподіваємося, що буде міська влада, а також є благодійні фонди, які пообіцяли замінити всі вікна, які повипадали. Угу. Ну, це згодом. Ну, якщо тут видно, що навіть повипадали стелі, стіни, то внутрі там краще. Не описувати. Ні, там все позаносило. Але люди самі цього не можуть зробити без допомоги суспільства, без допомоги влади, громадських організацій і будь-яких людей, які зможуть допомагати, цього би не відбувалося. За це треба їм подякувати, що на наше прохання долучилися до нас. Взагалі, основна медична тема нашої команди – це медична допомога. Це Академія сімейної медицини в Черкаському районі проводить вже понад 2 роки допомогу людям у віддалених населених пунктах. Це працюють сімейні лікарі, які приїздять сюди, надають консультації в повному обсязі. Так само ми понад 2 роки ми надаємо не тільки консультативну допомогу, але й ліки, і госпіталізація, і виписка направлень в тих населених пунктах, де дуже важко добратися. Такі віддалені села, де навіть магазинів немає, не кажучи вже про медицину чи аптечний пункт.